Зараз ми знаходимося у цьому підвальному приміщенні железнодорожного вокзалу, от саме ось у цій кімнаті, де стоїть стіл, ви бачите, да, тут сиділи, скажімо, такі от їхні військові, які допитували з пристрастями наших місцевих мешканців, після допиту їх штруляли сюди, оце під, в це приміщення, і в цій кімнаті знаходилось там по 5, по 6 чоловік ось. Їх тут тримали, їх не випускали, і тримали тут, бували по 3, по 4 дні. Тут сидів дозорний, як не дозорний, а чи вартовий, який не давав можливості людям вийти звідси. Ну і саме тут от відбувалася фільтрація місцевого населення. Потім звідси їх перевозили в інші підвальні приміщення людей, на Гоптівку там возили, там вже спрацювала з ними служба ФСБ, яка більш ретельно вже допитувала місцевих людей, вибивала з них свідчення. Завжди, ну як, свідчення були неправдиві, але по сценарію російських спецслужб. Тобто росіяни писали, що треба, потрібно говорити, бо багато сьогодні в інтернеті є роликів, де там мене звинувачують там, в якихось там зловчинах, в бандитизмі, в вимаганні якихось грошей. Тобі ж росіяни постійно хотіли дискредитувати мене як орган місцевої влади, примушуючи місцевих дати якісь проти мене свідчення. І люди, звісно, давали ці свідчення, але ж потім, коли деякі виїжджали з цього підвалу, вони тікали на Росію, виїжджали до Германії, вони телефонували мені і говорили, що Валентинович, ви там на Вову не ображаєтесь, його там неділю били і струмом там його катували, там і іголки під нігті, і відбивали вухи. Тобі ж людей, ну, бо я з першого дня війни, скажімо, займав таку позицію агресивну, по відношенню до Росії, я не як деякі місцеві наші голови, і по сьогоднішній день вони ще не визначилися до сих пір, хто такий ворог, хто обстрілює їхні громади. Вони таку займають нейтральну позицію, виключно гуманітарних питань, але не визначаються, що Росія – це агресор, що вони знищують наших людей і інше. І так, на жаль, от сьогодні вже громада звільнена, але багато чиновників, які ще займають позицію таку, знаєте, пересижувати, в яку сторону зміниться позиція. Я з перших днів війни чітко для себе визначився, хто ворог, хто знищує нашу громаду. Ми інформаційно постійно вели інформаційну війну проти російської інформаційної компанії. Я бачу, що і взагалі, завдячуючи пресі, вам, от, всім журналістам, які висвітлювали ці страшні події, що інформаційну війну ми виграли у росіян.